Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Іван Кульчицький. Я є керівником проєкту «Громадський моніторинг формування, виконання та звітування місцевих бюджетів Львівської області». Представляю громадську організацію Агенції європейських інновацій. І сьогодні хочемо з вами поговорити про те, яким чином використовуються фінансові ресурси місцевих органів влади. Так? Ми минулого року з жовтня за підтримки фонду Міжнародного фонду відродження розпочали наш проєкт. Мета нашого проєкту – це здійснити експертно-громадський моніторинг виконання бюджетного процесу у малих містах Львівської області, тобто міст обласного підпорядкування, з метою визначення недоліків, так, з метою визначення ефективності використання даних ресурсів і розробку ряду пропозицій для того, щоб покращити цей бюджетний процес. Всі ми знаємо, що бюджет, так, чи бюджет області, чи бюджет країни, чи бюджет міста – це є важливим таким показником нашого існування, та, нашої ефективності. Наскільки ми ефективно заробляємо кошти, звідки ми їх заробляємо і як ми їх витрачаємо. І оцінюючи бюджети, ми можемо зрозуміти, наскільки в перспективі даний регіон чи наша країна може розвиватися. Так? І цей процес бюджетний, він є дуже сильно такий важкий, заплутаний, складний і не завжди зрозумілий для пересічного громадянина. Хоча цей бюджет формуємо ми, так? Громадяни нашої держави, тому що ми сплачуємо податки, наші підприємства сплачують податки і таким чином формується бюджет. А як він використовується? Чи він використовується на потреби громади, чи він використовується на потреби громадян? Питання залишається відкрите, наскільки ефективно це використовується. Тому ми вирішили об'єднати зусилля громадського сектору і зусилля наших провідних наукових інституцій для того, щоб разом провести такий аналіз, яким чином використовувалися формувалися і використовувалися бюджети наших малих міст. Тому ми спільно з Інститутом регіональних досліджень Національної академії наук України, який є провідним науково-дослідницькою організацією в нашому регіоні, а також з Львівським інститутом банківської справи університету банківської справи Національного банку України, розпочали таку ініціативу, почали реалізовувати такий проєкт. В межах проєкту ми вже здійснили оцей експертний аналіз цих бюджетів. Сьогодні його вам представлять. А також в кінці лютого у нас був круглий стіл, на який було запрошено громадські організації Львова, представники наукових інституцій, освітніх закладів, для того, щоб спільно обговорити, які є проблеми, які є недоліки, які є можливості і які пакети рекомендацій потрібно сформувати для того, щоб цей бюджетний процес був ефективний, так, щоб він приносив корисні результати і щоб долучити до цього процесу громадськість, так, щоб ми, враховуючи наші тенденції, які зараз відбуваються, тенденції, щоб цей бюджетний процес був відкритий, щоб він не вирішувався в кулуарах, так, і щоб громада знала міста, громада району, громада області знала, звідки в бюджет беруться гроші, як вони витрачаються і який ефект цього має дана територія. Так. Тому хочу сьогодні до слова запросити наших двох експертів. Це Ірина Зіновіна, яка представляє Інститут регіональних досліджень, так, НАНО України, і Олексія Олександровича, який є представником Львівського інституту банківської справи. Я думаю, що спершу ми запрошуємо до слова Ірину Зіновіну, так, яка, по суті, представляє велику інституцію, яка багато років здійснює оцей аналіз бюджетного процесу. Однак, ефект проекту полягає в тому, що ми об'єднали зусилля громадськості, так, зусилля науки, освіти для того, щоб разом ці питання підняти і донести до громадян. В межах проєкту ми ще плануємо проводити ряд заходів. Зокрема, саме такий цікавий заход буде – це проведення вуличного форуму. Ми хочемо спитати наших людей на вулиці, так, що вони знають про бюджетний процес, що б вони хотіли знати про цей бюджетний процес, і роздати їм таку пам'ятку,
яким чином формується і яким чином громадянин чи громада може долучатися до цього процесу, бюджетного процесу. Причому зробити його ту пам'ятку таким чином, щоб вона була зрозуміла пересічному громадянину. Так? Тому що цей процес є складний, потребує серйозної економічної освіти, а ми хочемо зробити так, наскільки це можливо, звичайно, щоб будь-яка людина могла принаймні зрозуміти, як це відбувається. Запрошую до слова Ірину Зіновіну, яка вам розкаже про результати дослідження. Результати. Доброго дня, шановні колеги. Якщо, по-перше, кілька слів про це, що чому, власне, виникла ідея така і думка говорити про ефективність виконання бюджетів. Справа в тому, що ефективністю виконання бюджетів займається ніби дуже багато інституцій. Це і Рахункова палата України, і Державна фінансова інспекція, і всі контролюють. І з іншого боку, здається, що контролювати, як все чітко прописано в законі, і крок вліво, крок вправо, це є дуже складна справа. Але суть у тому, що, в принципі, процеси, які контролюються державними органами влади, і це, що, в принципі, цікавить громаду, і це, що вони називають для себе ефективністю, і це, що буде ефективністю для нас, як кожного пересічного мешканця нашого міста чи будь-якого іншого міста, це, на нашу думку, є трошки різні питання. Ну, якщо для державних служб, скажімо, ефективність – це виключно відповідність видатків чи відповідність доходів бюджету раніше запланованим показникам і не відступлення від них, і власне використання коштів виключно на цілі, які попередньо були задекларовані, то для нас це, ну, не завжди, скажімо так. Пересічного мешканця більше цікавить ефект, який отримає людина за витрачені кошти. І питання в тому, наскільки витрата цих коштів потрібна в даний момент, наскільки проєкт, який реалізується в місті за бюджетні кошти, а бюджетні кошти – це фактично наші кошти, нам потрібен. Тобто трошки різні критерії, не трошки, я б сказала, діаметрально протилежні критерії до оцінки ефективності виконання бюджетів. Ну, скажімо, якщо в місті реалізується будь-який проєкт, який громада не вважає за доцільне зараз реалізувати, то для контролюючих органів з ефективністю все буде окей, все буде добре, тому що закладені цілі виконуються, показники досягаються. Для громади міста це ефекту жодного не буде і так далі. Саме з цього приводу ми вирішили говорити про ту ефективність, яка буде цікавити кожного пересічного мешканця міста, і в світлі цього ми, власне, здійснювали аналіз. Якщо говорити про основні проблеми, які в нас виникають з бюджетами, то тут треба їх розділити на дві частини. Проблеми, які не є найтакими глобальнішими при формуванні бюджетів міст і будь-яких місцевих бюджетів, і проблеми, які виникають на етапі використання цих коштів. І я б ще додала ще одну сюди таку важливий блок, це оцей, про який говорив Іван Іванович, це є, власне, громадський моніторинг тих бюджетів. Наскільки громада сьогодні може і наскільки громада готова сьогодні вести оцей громадський моніторинг. Тому що хотіти – це одне, могти, як показує практика, це зовсім інше. Ну, стосовно основних проблем, які ми маємо при формуванні доходів. Тут не для кого не секрет, основна проблема, яка на сьогодні є, це надмірна залежність від фінансування, від трансфертів згори, так? Від трансфертів, які ми отримуємо. І на сьогоднішній день навіть наш губернатор, вже екс-губернатор, називає цифри, що Львівська область дотаційна на більше ніж 60%, всі інші там повторюють ті цифри. Якщо говорити з формальної точки зору, тобто підходити до показника дотаційності виключно від того, як пише нам, ну, скажімо так, підручник чи інше, тобто частка трансфертів державних в доходах бюджету, так, направду, за минулий рік Львівська область дотаційна на 62%. За цей рік прогнозується 64%. Але, як на мене, знову ж таки, чи можемо ми так оцінювати дотаційність? Питання в тому, що є ще значна частина коштів, які Львівська область передає на верхній рівень, які нам, знову ж таки,
повертаються. Я на сьогоднішній день не готова говорити про це, ми зараз цим займаємося. От питанням, наскільки реально Львівська область може, щоб сказати реальний рівень дотаційності, наскільки Львівська область може себе забезпечити бюджетними коштами на фінансування власних видатків, але справа в тому, що якщо забрати спочатку все, а потім віддавати, ну, то можна вийти і на рівень дотаційності 100%. Питання в тому, скільки забирати, яка от та на сьогоднішній день доцільна цифра, яка всі ми розуміємо, що держава теж, ну, об'єктивно, це ми унітарна держава, тобто тут ніхто не претендує на це, що якийсь такий повний бюджетний федералізм, але все-таки є якась розумна межа оцієї дотаційності. Що варто забирати, що варто залишити на місцях і за рахунок чого область повинна які функції виконувати сама і фінансувати і приймати рішення сама відносно цих питань. Я думаю, що саме з цього, власне, з цієї проблеми і виходить наступна проблема. Це проблема, з якою ми стикаємося впродовж останніх років, не одного. Це є, ну, я б сказала, не постійне якесь таке невиконання чи недовиконання бюджетів місцевих за доходами і за видатками. Проблема тут в тому, як на мене, ну, чому може бути недовиконання? Перше, тому що неправильно спланували, друге, погано виконуємо. Так от, як на мене, то 90% проблем виникає вже на етапі планування. Тобто неправильно плануємо з самого початку. Декларуємо неправильні цифри. Цього року, ну, почнемо з того, що оскільки не, ну, невірно і, напевно, на завідомо не, ну, завідомо необ'єктивних показниках формувався державний бюджет, ну, почнемо з тих же самих 3% зростання ВВП, відповідно, цей процес спускається на місця, відповідно, тут же і далі цей, ну, відбувається оце таке необ'єктивне формування місцевих бюджетів, тому очікувати їх виконання і повного виконання 100%, ну, об'єктивно навіть не можна. Ну і стосовно видатків, ну, основна проблема яка? З чим стикаються, власне, всі місцеві бюджети? На сьогоднішній день основна функція місцевих бюджетів зводиться виключно до того, що вони фінансують мережу бюджетних установ – освітніх, медичних і так далі. 75% видатків бюджету, зведеного бюджету області – це є видатки на заробітну плату. Чи може в таких умовах об'єктивно на місцях виконуватися якісь чи фінансуватися якісь завдання з розвитку області, з розвитку міст, з розвитку районів, ну, напевно, питання вже відпадає само собою, коли фактично всі гроші пішли на соціальні виплати, на заробітну плату і так далі. Я не говорю, що так не має бути. Однозначно, я абсолютно згодна з тим, що, направду, перше – це зарплата, перше – це пенсії. Але розвитку в таких умовах, спостерігаємо останні роки, в принципі, не відбувається. Ну і щоб так коротко свій виступ побудувати, це оце основне питання, яке ми сьогодні, в принципі, і маємо обговорити, це проблеми активізації процесів громадського моніторингу місцевих бюджетів. Однозначно, громадськість повинна стати активним учасником і на етапі планування бюджету, і на етапі формування бюджету доходів, і на етапі виконання бюджету. І тут, ну, я б сказала, питання не тільки в тому, наскільки кожен з нас буде чесно сплачувати податки, наскільки буде чесно і добросовісно до цього відноситися. Питання в тому, наскільки ми зможемо і будемо вміти правильно контролювати нашу владу і нашу, до речі, не тільки владу, напевно, і обласну раду, районні ради, міські ради, в світлі того, як вони реалізовують оцей бюджетний процес. Тут виникає дуже багато проблем. Починаючи від проблеми інформації, на сьогоднішній день пересічний громадянин, і ми стикнулися з тим і стикаємося постійно, оскільки працюємо з тим вже не один рік, по-перше, це є доступність інформації. На сьогоднішній день, ну, я можу це стверджувати, на сьогоднішній день та інформація, яка висвітлюється, яка подається і яка видається наверх органами влади, тобто яка видається різними статистичними виданнями, вона, в принципі, не дозволяє об'єктивно оцінити ефективність видатків,
в світлі тої ефективності, про яку ми говоримо для громадськості. Тобто, якщо там видається, що така-то сума витрачена на такий-то напрямок, така-то сума витрачена на освіту, така-то сума на ще якесь, на дорожнє господарство. Як пересічний громадян може зрозуміти доцільно, правильно, неправильно, вже в світлі навіть тих напрямків, на що конкретно було витрачено ці кошти. Тобто, взагалі, потребує перегляду якась така форма подання інформації, яка би була зрозумілою, власне, для громадян. І тут ми, власне, працюємо зараз в тому напрямку, щоб, як вже сказав Іван Іванович, розробити якийсь такий, ну, хай це буде короткий буклет, хай це буде такий короткий виклад матеріалів, який би викладали навіть на своїх інтернет-сторінках, в пресі, міська рада, обласна рада, районні ради, навіть можна по зведеному бюджету області подивитися, щоб це було більш зрозуміло для кожного пересічного мешканця міста. Ну, для прикладу, якщо взяти по, ну, хоча б так по кількох видатках, ми, наприклад, подивилися, скільки у Львові в кожному місті області витрачається на утримання одного чиновника. І скільки чиновники виконують ті ж функції. Так от, в нас виникла така ситуація, що, скажімо, в місті Моршині всі міста виконують ніж ті самі, скажімо, функції, так, управлінські. Так от, в місті Моршині ті самі функції виконує 8 чиновників на 1000 мешканців, а в місті Другобич не цілих 2, 1,74 чиновника. Тобто, чому в місті Моршині потрібно в 4 рази більше чиновників для того, щоб виконувати ті самі функції за наші ж гроші, питання лишається відкритим. І чому виникає ця диференціація? Чому виникає оця, ну, чому виникає ця різниця в видатках? Це все, я думаю, треба громаді підключатися і моніторити. Стосовно ще один момент, на якому треба наголосити, наскільки мешканці, наскільки наша громада, не тільки наша, будь-які мешканці готові здійснювати цей моніторинг. Ну, для того, щоб що-небудь контролювати, треба цей процес докладно розуміти і знати. Однозначно, напевно, всі ми не маємо такої на сьогоднішній день, ну, навіть, я б сказала, бази знань, так, такої загальної бази знань, яка дозволяє розбиратися в всіх тих цифрах, навіть, ну, повірте, бюджети, це дуже складне. Це, якщо так говорити, це є такі великі обсяги інформації, з якими працювати дуже важко. Тому, напевно, тут питання в тому, яке вже зараз це питання розробляється і просувається, це реалізація якихось таких освітніх, певних освітніх проєктів, які будуть дозволяти вчити, ну, з віку, напевно, дитини, з віку учня в школі, давати розуміння, що таке бюджет, з чого він формується, які принципи формування бюджету, які податки бувають, чому ми їх повинні сплачувати. І не на такому рівні, як нам представляла податкова, що ми, в принципі, яка вчила нас виключно того в своїх мультфільмах і роликах, що ми податки зобов'язані платити. Питання в тому, щоб донести розуміння, для чого нам це робити і як ми це правильно маємо зробити. І друге питання, що нам, в принципі, може бути, якщо ми це не будемо робити. І друге питання, як ми можемо, на якому етапі ми можемо і повинні долучитися до етапу цього контролю за використанням бюджетних коштів. Тобто, питання, яке потребує руху, я б сказала, такого взаємного з двох сторін. З одного боку, органів влади і органів управління всіх в напрямку представлення інформації. З другого боку, зі сторони громади в напрямку правильно розуміти і правильно оцінювати оці процеси. Дякую. Дякуємо. До слова запрошуємо Олексія Олександровича, заступника директора Львівського інституту банківської справи. Дякую, Іван Іванович. Дуже приємно, що ми сьогодні зібралися і можемо проговорити про результати дослідження такої цікавої, важливої проблеми, яка в суті кожного із нас знаходиться і в цьому залі, хто нас може слухати, бачити, прочитати те, що ми напишемо. Тому що ми всі розуміємо, що бюджетні гроші – це та основа, фінансова основа розвитку функціонування країни, в якій ми живемо.
І, власне, от зараз, коли ми проводили це дослідження, було з'ясовано дуже цікаві речі, що в Сполучених Штатах Америки, в країнах Західної Європи зараз дуже активно розвивається ідея громадських бюджетів або громадянських бюджетів. Їх ідея зводиться до того, що ці бюджети, вони реалізовують ті основні цілі і завдання, які ставить не влада як така або органи самоврядування, а місцева громада, громада цілої країни. Тобто, якщо говорити дуже простими словами, так, напевно, зараз і треба говорити, то бюджет – це ті гроші, які даємо ми для того, щоби отримати від того той ефект, який ми хочемо отримати. А тут виходить якийсь такий, знаєте, певний розрив. З одного боку, гроші ми всі, ну, абсолютно більшість з нас сплачує в вигляді податків, якихось зборів, а цілі, на які використовуються ці гроші, дуже часто сильно відрізняються від тих цілей, які хотіли би ми закласти у ці витрати. Це, виходить, внаслідок того делегування, яке відбувається в країні. Тобто, ми даємо гроші, ми голосуємо за людей, а потім ці люди приймають рішення. Але дуже часто це рішення відрізняється від того, що ми хочемо. Я можу навести такі приклади. Те, ну, чим зараз займалася попередня влада, скажімо так, в країні. Ці серйозні проекти, інвестиційні проекти, які реалізовувалися. Наприклад, проект по Євро-2012, проект Євробаскет. Новий цікавий проект, до якого ми зараз підключилися, це зимова Олімпіада 2022 року. Дуже приємно, що вона може проводитися в нашому рідному місті, але тут є певні проблеми, тому що реалізація цих проектів потребує дуже серйозних видатків. Як показала зараз зимова Олімпіада в Росії, було потрачено 50 мільярдів доларів. Причому ефект, який вони отримують, розраховують отримати, може бути в межах 5 мільярдів доларів. Тобто 45 мільярдів доларів державних коштів, коштів бюджетних буде потрачено на те, щоб просто підняти імідж влади, навіть не країни певною мірою, а влади. Дуже похожа ситуація може, на жаль, скластися в Україні, тому що підготовка до такої зимової олімпіади, вона передбачає побудову стрибкових трамплінів, бобслейних трас, інших проєктів. Це дуже великі кошти, які підуть з бюджету. І дуже велика частина із них піде за рахунок кредитних грошей, тобто позик, які треба буде залучити, і які потім треба буде віддавати разом з відсотками нам. Тому що ми сплачуємо, тобто виплата бюджетних позик здійснюється потім з бюджетних наступних періодів. І ідея, от яка була закладена, тобто ці гроші фактично, от які планувалося використати на ці речі, можна було використати на покращення транспортної інфраструктури, так? На покращення благоустрій міста, на якийсь розвиток туристичних проєктів. Це те, з чого потім можна жити і заробляти гроші, і буде жити краще нам. Тому що користуватися усією трасою, я думаю, більшість з вас не буде при всьому бажанні. Ідея цього проєкту, про який вже сьогодні говорив Іван Іванович, говорила Ірина Зіновіна, полягає в тому, щоб максимально наблизити громадськість до процедури прийняття рішень, на що будуть витрачатися гроші, до процедури моніторингу, тобто те, щоб громада могла контролювати, на що насправді використовуються гроші. І потім, відповідно, разом з органами місцевого самоврядування могла приймати рішення, правильність, неправильність використання, потім вносити якісь корективи. Ми зіткнулися з дуже великим комплексом проблем. Проблема номер один – це розуміння бюджетного процесу простими людьми. Бо 90% людей не має фінансової або економічної освіти. І їм дуже важко зрозуміти цей бюджетний процес. Я скажу вам більше того, навіть людина, яка має економічну освіту, для якого завжди може правильно зрозуміти те, яким чином відбувається розподіл, перерозподіл цих ресурсів у суспільстві. Насправді він є дуже складним. Проблема номер два. Навіть ті люди, які розуміють, як це відбувається, вони не мають можливості отримати інформацію, насправді реальну інформацію про те, яким чином формується бюджет і яким чином використовуються кошти. От я знаю, провела цікавий такий аналіз, про нього не сказала, в яких регіонах, в яких районах люди мали доступ хоча б до якоїсь загальної базової інформації по тому, яким чином виконується бюджет. І вийшло, що фактично лише в одному з трьох-чотирьох районів можна хоча б якусь загальну інформацію отримати. А якщо ви зараз подивитесь на ті звіти про виконання бюджетів, які вивішені на сайті обласної ради, обласної адміністрації, то насправді ви по великому рахунку нічого з них не зрозумієте. Там є просто загальні цифри про те, наскільки збільшили, зменшили страти за якоюсь статтею. Є цифри хіба про те, скільки було використано коштів на соціальні потреби, наприклад, скільки було використано коштів на розвиток. Але якогось зв'язку між тими цілями, які ставить громада зараз, і тим звітом, який є про бюджетні кошти, на що вони були використані, по великому рахунку ви не зможете визначити, були вони виконані чи не були вони виконані. Тобто це є друга серйозна проблема. Звичайно, що за рахунок цього невеликого проєкту, який зараз реалізовується, вирішити ці проблеми кардинально дуже важко. Але насправді ми пробуємо це зробити. І пробуємо зробити в який все-таки спосіб.
По-перше, була зібрана інформація про формування і виконання бюджетів за 11-12 роки, частково за 13 рік. І ця інформація, цей аналіз, він зараз є проведений фахівцями, і він вивішений на сайті нашого проєкту. І можна з цією інформацією ознайомитися. По-друге, є певний зв'язок між тими проектами, які зараз виконуються, між цим проектом громадський моніторинг місцевих бюджетів, і другим проектом це є фінансова грамотність, який зараз реалізовується нашим університетом спільно з Національним банком України, спільно з Міністерством освіти і науки України. Суть цього проекту називається фінансова грамотність, зводиться до того, що в 10 класах шкіл, зокрема вже в 28 школах Львівщини, введено такий курс фінансова грамотність, який налічує 30 уроків, і який дає 10 класі вже учням базові знання про ті фінансові процеси, які відбуваються в країні. Там є уроки про те, яким чином працювати з банками, як оформляти депозити, як брати кредити, щоб не впасти в кредитну пастку. Там є уроки про формування сімейних бюджетів, там є уроки про формування загальних бюджетів, там є уроки про те, як працювати з страховими компаніями і так далі, і так далі. Там дуже багато цінної інформації. Зараз реалізовується вже фактично третій етап цього проекту. Перший етап це було вибрано 5 пілотних шкіл, в яких впроваджено було пілотний проект. Зараз є 28 шкіл, як я вже говорив, в Львівській області. Наступних яких вже буде більше. Всі учні звичайні підручниками. Але зараз ми бачимо, що в Україні зараз є 500 шкіл, які проводять цей проект. І ми вже не в стані просто друкувати стільки підручників. І зараз робоча група працює над тим, щоб створити електронний підручник з курсу фінансова грамотність. Ця вся інформація є на сайті проекту USAID в Україні, проекту розвитку фінансового сектору. Там є і підручники, інформація про школи, в яких проведено проект, прес-конференції, які були проведені. Але це, скажімо так, такий міжпроектний зв'язок. Тобто, яким чином ми пробуємо все-таки от питання розуміння громадськістю бюджетного процесу, як ми пробуємо його вирішити. Крім того, також має бути проведено проєкт, ну, можливо, Іван Іванович трошки більше про нього скаже, це опитування людей, має бути зроблена така пам'ятка, де перехожі в місті Львові, вони мають бути проінформовані, ну, має бути отримана інформація від них, як вони розуміють бюджетний процес. Ну і крім того, от що дуже важливо, має бути в рамках роботи над цим проектом має бути зроблена така певна методика. Методика аналізу бюджетного процесу на Львівщині. Тобто, володіючи цією методикою і володіючи інформацією про бюджетний процес, громадські організації, можливо, певною мірою прості люди, вони зможуть зрозуміти насправді, наскільки ефективно на Львівщині використовуються кошти. Тут ми теж столкнулися з цілим комплексом проблем. Зокрема, було, ми зрозуміли, що порядка 80% витрат, які здійснюються з бюджету Львівської області, це є соціальні витрати, це є платежі по заробітній платі. Скажімо так, ефективність яких оцінити насправді непросто. І навіть, сказав би так, дуже важко, тому що її треба платити, нікуди не дінешся. Але так само є бюджет розвитку. От це, я думаю, зараз є самим важливим. Тобто, на що використовуються кошти по розвитку Львівської області? І наступне питання, про яке говорила вже сьогодні Ірина Зіновіна, це перерозподіл коштів між бюджетами. Тому що от зараз, якщо дивитися на ситуацію так, ну, певною мірою просто, то велика частка тих коштів, які збираються в Львівській області, йдуть на рівень держави. А потім держава за бажання, за можливості і так далі, віддає частину цих грошей на фінансування тих витрат, які здійснюються в межах Львівської області. Одна із витрат Міжнародного валютного фонду, яка зараз вислана до сучасної актуальної української влади, під отримання того кредиту МВФ, який зараз може бути наданий в тому році, там 15-16 мільярдів, 20 мільярдів, різні суми називаються. Але це оптимізація фінансових потоків на рівні країни. Тобто залишення більшої частки фінансових ресурсів на рівні області, щоб можна було її використовувати, бо ми тут краще бачимо, які в нас потреби в Львівській області, ніж з рівня держави. Так же чи ні? І відповідно, скільки більша частка має залишатися тут на нашому рівні, щоб можна було більш ефективно використовувати і більшу частку використовувати все-таки на потреби розвитку, а не на соціальні витрати, бо це фактично, грубо кажучи, бюджет проїдання, який зараз реалізовується, на жаль. Ну, у мене так в загальному все. Дякую. Дякую. Я коротко підвів підсумок, так, і ми перейдемо до блоку запитань. Я хочу сказати, що даний проєкт, він триває до 1 липня цього року, 2014 року. Тобто ми маємо це фінансування фонду відродження, і в межах цього фінансування будемо проводити ще деякі заходи. Зокрема, ми хочемо долучити ці громадські організації, які частково здійснюють різні моніторинги, так, для того, щоб їх навчити, тобто, щоб вони були більш експертні. Тому що люди, які працюють в громадських організаціях, ми з ним зустрілися, аналізуючи досвід моніторингу із інших обласних організацій,
інших областей України, те, що не завжди він відбувається професійно, на належному рівні, а тільки на поверхневому. Тому ми хочемо долучити ті громадські організації Львова, які цим питанням займаються, для того, щоб наші науковці і освітяни могли їх навчити, так? То, що було в тандем співпраці громадськість, наука, освіта. І також хочемо, ми працюємо над тим, щоб розробити рекомендації щодо шляхів розв'язання проблем, які виникають під час бюджетного процесу, і передати їх у відповідні органи влади, які займаються бюджетним процесом на рівні області і в цілому Україні. І ті тенденції, які зараз відбуваються в нашій державі, ми хочемо, щоб ця відкритість влади, так, і можливість доступ громади до контролю за діями влади зберігалася, і, зокрема, цей контроль так само переходив на бюджетний процес. Оскільки він дуже складний, потрібно дійсно, щоб інформація була доступна, але не тільки доступна, але й зрозуміла. Так? Відповідно, ми хочемо цю методику, про яку ми говорили, розробити таку універсальну, не тільки для Львівської області, а для України в цілому, щоб інші громадські організації могли користуватися цією методикою і здійснювати моніторинг у своїх обласних центрах. Але від влади теж потрібна співпраця, тому що ця інформація про бюджети має вивішуватися на сайтах, вона має бути відкрита. Але не просто, знаєте, суцільні таблиці, так, суцільна статистика, а вона має бути подаватися в такому вигляді, що вона була зрозуміла принаймні для людини хоча б з вищою освітою. Так? А завдання громадської організації, завдання журналістів донести цю інформацію, щоб люди зрозуміли, як це відбувається, цей бюджетний процес. Але є одне серйозне відкрите питання, з яким ми зустрілися, що коли ми говоримо про те, на що витрачати кошти, так, потрібна якась нова методика, яким чином визначити потреби громади. Вони ж є різні, так? Яким чином визначити пріоритетність. Тому що до цього часу це все відбувалося кулуарно. Так? Хто що пролобіював, хто який депутат пролобіював свій регіон, ті кошти отримали. Там десь дорогу добудували не до кінця, там десь нас у Львові трамвайну колію довели тільки до половини траси. Так? Як це зробити? Це питання є відкрите, і ми надіємося, що ті громадські організації, ті люди, ті експерти, ті особистості, які цим цікавляться процесом, ми запрошуємо до співпраці, і ми готові разом працювати для того, щоб принаймні на частину запитань дати відповіді. Так? Дякуємо і прошу ваші запитання. Прошу. Маратенко Оксана, інтернет-видання «Експрес». У мене запитання, я так розумію, до пані Ірини. Пані Ірино, все ж таки хотілося б почути більш детальніше про сам аналіз місцевих бюджетів. Тобто, наскільки ми розуміємо, захищені статті тут коментувати нічого, вони вже на державному рівні визначені. А якщо говорити про бюджет розвитку, хай він там мінімальний, але тим не менше, де відбувається найбільше зловживання? І, можливо, ви можете сказати в розрізі міст чи районів. Тобто, які найкраще себе проявили в рамках аналізу, які висновки і які найгірше. Дякую. Стосовно бюджету, якщо говорити про власне видатки, я так розумію, ви говорите про видатки розвитку, не про соціальні видатки, то тоді ми мусимо говорити про спеціальний фонд бюджету, так і про бюджет розвитку. Якщо говорити в цифрах, то на сьогоднішній день десь так приблизно бюджет розвитку, спеціальний фонд бюджету Львівської області складає, по цілій Львівській області складає близько 10%, бюджет розвитку складає близько 5%. В принципі, якщо це десь близько 5%, це трошки більше 500 мільйонів за минулий рік. Так? Ми порахували, що в минулому році на Львівську область капітальні видатки, тобто це капітальні видатки, які йдуть, це ті видатки, за які здійснюється будівництво, які вкладаються саме капітальні, які не дозволяють там, тому що будемо відверті, на сьогоднішній день навіть спеціальний фонд використовується дуже часто на дофінансування соціальних видатків. Тобто зі спеціального фонду витратили на дофінансування школи і так далі, і так далі. І освіти, і медицини, тобто говорити, що весь бюджет розвитку і весь спеціальний фонд бюджету йде на фінансування розвитку, це
трошки буде неправильно. Якщо говорити виключно по тих капітальних видатках, які, ну, як на мене, більшою мірою вже говорять про витрати на сам розвиток, то за минулий рік на одного мешканця Львівщини в середньому витрачалося 152 гривні видатків, капітальних видатків. Ну, що таке 152 гривні в рік на одного мешканця області? Навіть якщо ми візьмемо, що це ціла вулиця, чи цілий якийсь район, чи цілий мікрорайон. Тобто, мені видається, звичайно ж, там є зловживання, але на сьогоднішній день, ну, я не можу навіть чітко сказати, це більше, ну, функція, власне, тих контрольних органів, які визначають ті зловживання в кожному конкретному, в кожній конкретній статті чи по кожному конкретному проєкту. Але, ну, як на мене, найперше треба говорити, що ці видатки настільки критично малі, що чекати від них будь-якого ефекту – це, ну, в принципі, нереально. Будь-який інвестиційний проєкт, він має мінімальну величину, після якого він буде давати, ну, дохід чи прибуток тощо. Так от, на сьогоднішній день говорити, що ми фінансуємо розвиток, фінансуючи капітальні видатки в обсязі 152 гривні на особу за цілий рік в області, ну, тут відпадає, ну, будь-яке питання стосовно, наскільки, чи ми розвиваємось, чи ні, і що ми фінансуємо, і що ми робимо. В розрізі районів, я зараз не маю при собі інформації по районах, хоча, власне, можу навіть вам потім показати, тому що, до речі, хочу сказати, що наша обласна, наш департамент фінансів, який, власне, і має, дає нам доступ до інформації, і Львівська обласна рада в особі представників, які займаються, власне, бюджетами і фінансами, ідуть на співпрацю, вони нам дають інформацію, вони готові з нами співпрацювати, тобто тут ніяких проблем не виникає, інформація надається, обговорюються проблеми, які виникають і так далі. До речі, щодо цього моніторингу, за результатами моніторингу випущено такий моніторинг виконання місцевих бюджетів Львівської області за 2012 рік, де є докладно інформація по кожному району, по кожному місту, і тут з цифрами, зі всім, де можна, власне, побачити, що робиться в розрізі всіх районів. Щодо міст, можу вам сказати в розрізі міст, оскільки маю під руками інформацію по містах. Ну, скажімо, якщо говорити про будівництво, тобто це будівництво, ремонт та утримання доріг, то в середньому найкращі показники по містах всіх, серед всіх міст обласного значення по Львівській області. Правда, в мене результати по за 13 рік ще немає даних. По Стрию в 12-му році, ну, думаю, що, повірте, там суттєво воно не буде відрізнятися. По Стрию такі видатки склали 165 гривень на особу, Червоноград – 40 гривень на особу. Тобто розмах навіть варіації в розрізі міст дуже великий. Причому, знову ж таки, ще раз хочу наголосити на тому, ну, я думаю, тут ні для кого не секрет, що, щоб ми не говорили, міста на сьогоднішній день стоять набагато краще, ніж сільські території і райони в цілому. Як би ми хотіли, не хотіли, все-таки міста сьогодні концентрують той економічний потенціал і той фінансовий потенціал. Тобто по районах ситуація ще більш критична. Якщо говорити про житлово-комунальне господарство, то, знову ж таки, розмах варіації дуже великий. Моршин – 477 гривень на особу, Новий Розділ – 134 гривні на особу. При тому, що всі ми, вроді, однаково сплачуємо податки. Ну, питання диференціації теж дуже велике. Чому я, мешкаючи в одному місті, повинна отримувати в 4 рази менше фінансування певних статей, ніж мешканець іншого міста? Наш задекларований, вроді, принцип рівності громадян і так далі. Це за 12 рік, так. За 13 років по районах, по містах зведений є повний. І в мене є ще уточнення. Ви, власне, говорили цікаво про чиновників. Можливо, можете сказати ще про інші, зокрема, Львів. Зараз подивлюся, чи маю під рукою Львів. У Львові, ну, скажімо, якщо вернутися до видатків на органи місцевого самоврядування, то що я хочу сказати? Що в середньому видатки на органи місцевого самоврядування на одного мешканця в рік
вони є такими досить різними, я б сказала. Починаючи десь від 128 гривень, це є мінімальна сума по місту Червоноград, і Моршин – це 665 гривень, це максимальна величина. Це один мешканець, кожен мешканець даного міста платить фактично зі своєї кишені, наскільки ми сплачуємо, ви розумієте, всі ми є платниками податків, на отримання чиновників. Не одного, а всіх чиновників. Так от, по місту Львову та сума не найменше, складає 122 гривні. Складала в 2016 році. Кожен з нас заплатив 122 гривні за отримання представників органів місцевої влади. Так. І тут є, власне, от чому виникає та така розбіжність і диференціація? Це, власне, в тій проблемі ми так побачили, що проблема в кількості тих посадових осіб, які реалізовують одні і ті ж функції. Тому що всі міста мають одні і ті ж функції. Так? Тут може їх виконувати півтора людини, менше двох людей, в іншому місті їх виконує вісім людей. Чи є ефект більший? Немає. Немає. Не демонструють ті міста в чотири рази вищих темпів розвиток, не демонструють ті міста в чотири рази кращих показників за своїм функціонуванням, економічним, соціальним і так далі. Дякую. Чи є ще запитання? Немає запитань, так? Дякую всім учасникам. Вся інформація на блозі проєкту. Ми постійно її оновлюємо, кому цікава ця тематика. І запрошуємо до наступних зустрічей.